Симфонія όμως που θα δίνει. Не забуваємо, що протягом останніх 5 років грецький народ доклав титанічних зусиль для економічного пристосування, дуже суворого та складного пристосування. Однак це не вичерпало стійкість і терпіння грецького населення. До того ж, це стосується не лише Греції, а й інших країн. Ми шануємо їхні жертви та зусилля, а також непрості рішення, що ухвалили їхні уряди. У багатьох країнах Європи впроваджують програми суворої економії. Проте ніде ці програми не є настільки суворими і тривалими, як у Греції. Сьогодні більшість греків, і це вже не наша власна оцінка, а факт, який ми повинні прийняти, більшість греків вважає, що в них немає іншого вибору, окрім вимагати виходу з цього безвихідного становища, глухого кута. А вони висловили це найпрямішим і найдемократичнішим способом з усіх можливих. А ми повинні виконувати це рішення. Ми вимагаємо угоди з нашими сусідами, однак такої, яка дасть нам знак, що ми на довготерміновій основі виходимо з кризи і покаже нам світло в кінці тунелю. Це не суто грецька проблема, це європейська проблема, а європейські проблеми вимагають європейських рішень. Історія Європи – це історія конфлікту, однак конфлікту, який веде до компромісу. Ви сказали, що греки доклали величезних зусиль, і це правда. Однак проблема не в цьому, а в тому, що політичний клас Греції не доклав достатніх зусиль. Ось у чому сьогодні проблема. Мушу визнати, що я розлючений. Я розлючений, що ви говорите про реформи, але ми ніколи не бачимо конкретних реформаторських пропозицій. І я сердитий, тому що ми наче сновиди прямуємо до виходу Греції з єврозони. Уже 5 років ми так ідемо за підтримки, як ми зараз чуємо, крайніх правих. До того ж, ми не лише ходимо, наче у вісні. В останній місяць ми біжимо до виходу Греції. Таке в мене склалося враження. Проте не ви і не ми заплатимо за це. Розплачуватися за вихід Греції доведеться простим грецьким громадянам. 30-40% від власних прибутків. Мушу сказати, якщо ми хочемо цього уникнути, існує лише один можливий спосіб, який вам добре відомий. Полягає він у тому, що в найближчі дні, найближчі 48 годин, ви представите пакет реформ, вартий довіри. І це не означає, що можна просто сказати, я хочу покласти край протекціям, кумівству тощо. Це означає, що ви створите дорожню карту, чіткий розклад, без будь-яких намірів, але з кінцевими термінами реалізації різноманітних реформ, які зараз украй потрібні Греції. Європейський проєкт, по суті, починає гинути. Якщо у вас досить відваги, вам слід вивести грецький народ із єврозони з високопіднятою головою. Поверніть свою демократію, поверніть контроль над власною країною. Дайте своїй країні правління і надію, якої вона прагне.